Наслідок чергового ракетного обстрілу мирного населення в Дарницькому районі Києва пошкоджено приватні житлові будинки та будівлю церкви. Також пошкоджень зазнала і адміністративна будівля з офісно-складськими приміщеннями. СТО понівечені декілька десятків авто. Про це детальніше далі говоримо з Миколою Калашником. Це ТВО голови Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації. Пане Миколе, вітаємо вас. Вітаю, студію. Більш детальніше про ситуацію на зараз. Чи є проблеми з енергопостачанням, з теплопостачанням в районі? Всі комунальні послуги в наявності, і електро, і тепло, і водопостачання. Мешканці їх отримують від цієї трагічної ранку, і дотепер перебоїв не було. Ми всі бачили оце фото з вирвою від вибуху біля житлового будинку. Це ж в Дарницькому районі відбулося. В Бортничах, так, якщо не помиляюся? Так, це мікрорайон Бортничі. Дійсно, вирви глибокі, але це уламки. І дякуючи про те, що ви говорили нашим силам протиповітряної оборони, наслідки могли бути куди гіршими, але завдяки роботі військових все-таки вдалося зберегти і життя населення, тому що і ППО, і Бог за нас. В цьому мікрорайоні одна єдина ділянка без побудованих будівель, пуста від забудови, і саме там ліг цей уламок. Поруч знаходиться житлова забудова, знаходилися люди. Слава Богу, вони були в підвальних приміщеннях і вибуховою хвилею не постраждали від тих наслідків, які летіли, і осколки, і самі частини від будівель розліталися. І ми бачимо поруч церква, також вона дивом була врятована і вилетіли виключно шибки. Пане Миколо, власне, Бортничі – це той мікрорайон, який фактично регулярно страждає від таких масованих ракетних обстрілів Росії. Якщо не помиляюся, десь всередині грудня чи наприкінці грудня так само був обстріл, і в результаті теж була величезна вирва. Вибачте, просто таке технічне, можливо, уточнення. Як швидко вони взагалі ліквідовуються, ось ці вирви? Чи вони так залишаються на місці, поки експерти не дослідять на предмет безпечності? Тобто їх одразу засипають, чи вони там так і залишаються на якийсь певний час? Я зрозумів запитання. Перший, хто приступає до роботи слідчо-оперативно, вибухотехніки, вони відпрацьовують, потім вже комунальні служби починають засипати. У нас дійсно були наслідки ворожих атак і 29 грудня, і 13, і 11 в нашому районі. Протягом дня ми вже сьогодні ліквідували ці вирви. Завтра робота буде продовжуватися, тому що нам необхідний був доступ. Ми намагалися якомога швидше це зробити до сусідніх будинків, тому що завтра приступаємо до накриття даху для того, щоб не було осадів, опадів і замикання самої будівлі, тому що поруч житловий будинок, і там зруйновано покрівлю, хотіли перекладати шифер, але конструктив цього не дозволяє, тому зараз будемо її накривати. Пан Миколо, хотілося ще запитати вас стосовно, так би мовити, вибитих шибок, тому що це ж теж є, і це теж треба зараз, йдуть холоди, і треба допомагати людям. Чи в районному бюджеті щось планується виділяти, якась допомога людям? У нас є матеріальний резерв в керуючій компанії, нашому комунальному підприємстві. Також ми працюємо з благодійними фондами, в тому числі Червоний Хрест. Надається і плівка, і фанера, і ОСБ-пліта для того, щоб плити, для того, щоб закривати отвори, закупорювати їх. Ця робота активно сьогодні проводилася і буде продовжуватися далі. Особливо те, що стосується великої адміністративної будівлі. Також ми бачили світлини, вона також зазнала від вибухової хвилі руйнування. Зрозуміло. Зрозуміло. Дякуємо. Дякуємо вам, Микола Калашник, тимчасовий виконувач обов'язків голови Дарницької районної в місті Києві державної адміністрації, був з нами на прямому зв'язку.